Брами існують для того, щоб зачинятись, щоб берегти таємниці своїх господарів, щоб охороняти спокій міста, кварталу, двору від метушні гамори зовнішнього світу. Але іноді брами відчиняються, і ніколи не знаєш, яка таємниця чекає на тебе всередині. За кожними воротами львівських кам'яниць ховаються не лише під'їзди, балкони, мешканці, але й історії. Навіть попри те, що історія – саме поняття абстрактне. У львівських подвір'ях не раз можна почути історії про кохання, про подвиги. Та серед цих трапляються оповідки про зовсім матеріальні речі, приміром, про гроші. Весела історія, але з дещо сумним фіналом, сталася із Йосипом, шанованим у місті скульптором, що добре заробляв. Але сталося все через прагнення до легкого збагачення. Славетний чоловік був майстром на всі руки. Переважно виготовляв дрібні скульптурки, працюючи із деревом, каменем, металом. Його твори прикрашали міщанські кам'яниці, цвинтарні надгробки, заміські маєтки. Робив усе Йосип добре, на совість. І заробляв, звісно, немало. Та проте мав пан одну хворобливу пристрасть, а саме дуже любив грати у лотерею. У цьому дворі, у пасажі Андреолі, свого часу містилась лотерейна конторка, котру періодично відвідували львів'яни. Ті львів'яни, числа яких у лотерейних квитках співпадали з надрукованими в міській газеті. Не часто хтось зазирав сюди, але все ж таки в ряди годи комусь та й усміхалася фортуна. І треба ж так, нашому герою вона теж усміхнулась. Тільки дивно якось, не так, як іншим. Одного разу Йосип заприсягнувся більше ніколи не купувати лотерейних квитків. Бо добре розумів, що це нездоровий азарт. Але все ж таки вирішив купити одного, як переконав себе, останнього. А щоб дійсно це було востаннє, то пан Йосип приклеїв цього ж квитка до своїх вхідних дверей. Міцно так приклеїв, аби не віддерти. І треба ж було такого статися. Наступного ранку на останній сторінці газети наш пан побачив, що квиток його виграшний. Голосно вигукуючи і жестикулюючи, пан Йосип пояснював лотерейним службовцям, у чому ж таке справа. Не скажемо, що останні геть нічого не розуміли. Навпаки, їм не вперше було бачити людину, що переповнена емоціями. Само собою, службовці зажадали перевірити його лотерейний квиток, на що Йосип відповів, що мій квиток приклеєний до важких дверей. Службовці не знали, як реагувати, і першою фразою було, що ми такими дурницями не займаємось. Якщо пан хоче виграш, то пан має принести квиток. І не приклеєний до дверей, а цілком нормальний. Майстер зрозумів, що так просто свій виграш йому не отримати. Тому вирішив як доказ принести квитка разом із дверима свого дому.
найнявши візника, він це зробив. І вже майже за годину двері були у лотерейній конторі. Сказати, що в бюро Йосипа почали вважати божевільним, це нічого не сказати. Але задля справедливості відзначимо, що співробітники пробували допомогти Йосипу відірвати від дверей квитка. Але марно. Один клерк із цікавості вирішив ще раз глянути на той злощасний квиток. Після того, як перевірив усі цифри, помітив, що деякі з них не співпадають. А отже, на джекпот розраховувати Йосипові явно не варто. Що ж поробиш? У пориви емоцій пан Йосип не зауважив, що трійка та вісімка схожі між собою. А також 5 і 6 легше було сплутати, бо цифри десь посередині. Певний виграш квиток усе ж давав. Щоправда, цих грошей вистачило хіба на ще такий квиток і газету до нього. Нічого не залишалося Йосипові, як повертатись додому. Та в час його відсутності злодії винесли геть-геть усе із дому, так як була відсутня така дрібниця, як вхідні двері. Нічого не залишилося Йосипові, як іти старцювати під катедру. А львів'янам така запекла любов до лотереї послужила гідним уроком. Та все ж підстави для оптимізму таки були. Люди подейкують, що майстер знову повернувся до своєї праці і почав робити маленькі та великі фігурки. А ще вчора хтось сказав, що Йосип поставив собі велику залізну браму і вхідні двері, що не знімаються із петель.